это фронт. Вот так сейчас выглядит город Часов-Яр, который активно штурмует армия России. По позициям гарнизона ВСУ наносятся удары из реактивной артиллерии, авиации. Это уже кадры штурма Белогоровки, куда российские артиллеристы подтянули санцепёки. Их работа, мягко говоря, впечатляет. Продолжают продвижение российские подразделения в Харьковской области. Бойцы группировки войск «Север» перешли границу с Украиной еще на одном участке в Харьковской области, в 15 километрах к востоку от Волчанска. Об этом сообщает вражеский Дипстейт. Заявляется, что наступление идет в районе сел Волоховка, Чайковка, Ахримовка и Малая Волчья. Из Волоховки прямая дорога ведет на Белый Колодязь, который Сырский называл одной из целей российского наступления. Через Белый Колодязь также ведет одна из дорог на Волчанск. Продвигаются российские бойцы в самом Волчанске. Генштаб ВСУ сообщает, что армия России на восточном крыле харьковского направления ввела в бой дополнительные силы и средства. Российские войска продвинулись к северу от реки Волчья в центре города, и на данный момент как минимум половина города под контролем нашей армии. Еще как минимум 20% в серой зоне. Бои в Волчанске уже идут на улицах Гагарина и Короленко и приближаются к улице Зерновой. Кроме того, отдельным штурмовым подразделением удалось форсировать реку Волчью и закрепиться на другом берегу. Река делит город напополам, и это уже стало серьезной проблемой для украинских боевиков. Срочные новости приходят по поводу наших дел, фронтовых. Героическая, видимо, так она себя будет нынче позиционировать. Глава МИД Анна-Лена Бербок посетила позиции украинских зенитчиков. Побывала в окрестностях Киева, где пообщалась с бойцами украинского мобильного отряда ПВО. Весь ее визит был призван объяснить, что Украине срочно нужны новые, желательно американские системы ПВО «Патриот». Мы на фронт переносимся, на прямой связи военный корреспондент Георгий Медведев. Георгий, здравствуйте. Давайте начнем с харьковского направления. Харьковское направление, если верить нашим врагам, скоро станет единым с сумским направлением. Якобы там тоже готовится наступление. Как дела, как успехи? Сколько еще освобожденных населенных пунктов? Да, добрый день, Ольга. Ну, загадывать наперед не будем, и уж тем более нашему недругу неведомые планы нашего генерального штаба. Узнаем все, увидим, как будут развиваться события. Но харьковское направление на сегодняшний день действительно остается одним из самых горячих, одним из самых активных. На текущий момент пока без серьезных изменений на линии боевого соприкосновения, по-прежнему в эпицентре внимания Липцы и Волчанск. Вот в Волчанске сейчас идут бои в центральной части города, Украина удерживает один плацдарм. Мы общались с нашими военнослужащими, которые хорошо знают это направление, в том числе и в самом начале специальной военной операции там были, поэтому могут судить по карте. И вот они рассказали, что текущая ситуация в Волчанске, на их взгляд, складывается таким образом, что удержание украинской группировкой плацдарма несет в себе не военный, не стратегический замысел, а скорее более политический. Как будто бы дана команда просто удерживать этот плацдарм и не отступать для того, чтобы российские войска не смогли полностью освободить и зачистить Волчанск, будут пытаться удерживать, насколько это возможно. Да, конечно, это попытка сковать наши силы во встречных боях в том числе, но выглядит так, как будто бы любой ценой, а мы подобное уже проходили и на других направлениях, будут держаться до последнего. Вот такая ситуация там сейчас развивается, но Волчанск, Липцы — это только два топонима, которые мы озвучиваем, а там ведь линия фронта постоянно расширяется, и накануне тоже наши войска продвигались. Поэтому бои идут, и для Украины самая большая проблема, наверное, это все-таки резервы, которые нужно подтягивать. Ну, а далі поговоримо, власне, про причини, чому ж все ж таки армія РФ розпочала наступ на Харківщині так рано, оскільки Інститут вивчення війни назвав причини. Російські окупаційні війська були змушені розпочати повторний наступ в Україні раніше, ніж планували. Це пов'язано з відновленням надання американської допомоги Україні. Як повідомляє Інститут вивчення війни,
загарбники розпочали обмежені наступальні операції вздовж російсько-українського кордону на півночі Харківської області, як ми знаємо вже 10 травня. Ворог задіяв обмежену кількість особового складу для проведення важких піхотних атак на північ та північний схід від міста Харков. Аналітики помітили, що вже 14 травня темпи російських наступальних операцій на півночі регіону почали сповільнюватись. На думку експертів, наразі росіяни надають пріоритет створенню так званої буферної зони на міжнародному кордоні, а не більш глибокому вторгненню, власне, на Харківщину. Ну і, як зазначили в Інституті вивчення війни, РФ почала наступ вздовж кордону, бо хотіла відволікти українські сили і зробити можливим наступ в інших районах Східної України. Крім того, загарбники мають на меті і просуватися до Харкова на відстань, яка б дозволяла б обстрілювати місто з артилерії. Також російська влада, ймовірно, не вірила, що Штати відновлять допомогу Україні. У зв'язку з цим ворогу довелося переглянути багато своїх припущень щодо оперативного планування літніх наступальних зусиль. Ну і, як я вже сказала, нагадаємо, що росіяни 10 травня розпочали активно наступати на Харківщині. Повідомляли, що супротивники змогли захопити низку населених пунктів. Українські воїни ж згодом змогли уповільнити наступальні дії супротивника у регіоні. На початковому етапі нового наступу на Харківщині росіяни застосували зовсім нову тактику, що стало однією з причин його успіху, власне, у перші дні битви. Українські військові на Харківському напрямку зіткнулися з гострим дефіцитом систем скидання боєприпасів для безпілотників. Виробництво критично не встигало за потребами. Ну і крім того, з'явилася інформація і щодо Луганщини. Терористи продовжують, власне, робити такі дії, щоб шкодити не тільки мирному населенню, але і екології. Російські окупанти підпалили заповідний Серебрянський ліс на Луганщині. Що відомо з цього приводу, власне, щодо цього лісу? Серебрянський ліс має протяжність 10,1 гектара. Соснові насадження починаються над Криміною і простягаються аж до адмінмежі з Донецької області. З кінця літа 2022 року на території цього лісу, як відомо, проходить лінія оборони. Тут постійно точаться бої, і щоб не допустити стратегічно важливе просування російських сил в бік Слов'янська та Краматорська. Тож ми бачимо, що російські окупанти знову щось задумали, неспроста це сталося. Вони щось все ж таки планують щодо Луганщини. Ми знаємо їхні наміри вийти до адмінмежі саме на Луганщині і їхню мету просування на Донеччині. І, власне, щодо цього, навіщо росіянам захоплення Кліщеївки та Андріївки, давайте заслухаємо знову ж таки пряму мову оглядача фабрики новин Василя Пихня. Росіяни традиційно заявляють про захоплення цього населеного пункту. Ну, це точно не відповідає дійсності щодо захоплення населеного пункту, але деякі пабліки, я вже бачив, вони розігнали з цього таку велику зраду, що, мовляв, от Генштаб не згадує про бої в Кліщіївці, це значить, що може бути, або ставлять під сумнів, що, мовляв, Кліщіївку втрачено. В Кліщіївку не втрачено, в ній не все дуже добре, величезна кількість ординців наступає на Кліщіївку щодня. Не виключено, що рано чи пізно цей ресурс все ж таки наших військ тут на цьому напрямку може зламатися, його може не вистачити для того, щоб отримати цей населений пункт. А вони дуже важливі. Поясню чому. Я вже це з десяток разів, напевно, говорив, але Кліщіївка та Андріївка – це є правий фланг нашої оборони Іванівського, відповідно, лівий фланг просування противника. От якщо вони далі будуть зі сторони Іванівського, де вони об'єктивно мають найбільші успіхи на час Воярському напрямку, бік Ступочок, Кліщівка та Андріївка, ось ця зелена зона, вона їм мусолить очі. Чому? Тому що не можна йти вперед, якщо ти маєш флангові, неприкриті фланги. Це загрожує твоїм тотальним знищенням. Росіяни це прекрасно розуміють. Відповідно, без убезпечення флангів, а саме Кліщівки та Андріївки, вони не будуть інтенсивно рухатися в бік Ступочок. Чому вони в принципі рухаються на Ступочки? Тому що часів яр в лоб взяти майже неможливо.